Свято-Покровський храм у монастирці розташований на початку села і займає чималу територію. Наразі його капітальний ремонт йде до завершення, однак богослужіння тут проводити не переставали. Церква велика і простора, вміщає православних як місцевих, так і жителів із навколишніх сіл. Ми молимося, щоб завжди Пресвята Богородиця покривала всіх наших прихожан своїм омофором, так як вона є самою близькою до самого Господа. Пресвята Богородиця є матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, є матір'ю всього роду чоловічого, які звертаються як до неї, яка обращається до свого сина, який і сповняє наші бажання, так само обращаємося до Господа. Господь чує всі наші молитви і прошення. Недільну службу у переддень Дня Святого Миколая правив владика Марк, митрополит Хустський і Виноградівський. Крім того, до храму прийшли із дарунками люди доброї волі. Це є для нас велика радість, тому що благодаря благодійнику, в першу чергу, нашого храму, це Губалю Василю Івановичу, який зробив подарунок у виді пожертвування для нашого храму, тобто кампани, які по церковному, тобто дзвони. Депутат Закарпатської обласної ради Василь Губаль подарував церкві дзвони. Власне, це далеко не єдина добра справа благодійника, тому його удостоїли орденом Святого Миколи Чудотворця. Я вже з цією громадою з 2006 року, і я порахував себе, що я боргую. І це якби я віддаю борги за ту довіру людей, за те все добре, яке вони колись і роблять, і робили для мене. Щодо подарованих дзвонів, то їх після служби освятили.